З 9 ранку на виборчу дільницю академії один за одним приходять охочі віддати свій голос за одного з претендентів на посаду ректора. Вибір же невеликий, всього два кандидати. Полковник Андрущук Олександр Степанович і полковник Шинкарук Олег Миколайович. Обидва вони доктори наук, обидва професори. Олександр Степанович Андрущук зараз знаходиться на виконанні важливої державної задачі на східних рубежах нашої країни. Первинно було три, але полковник Волобуєва Олена Федорівна зняла свою кандидатуру у зв'язку з тим, що її програма фактично співпадала з програмою одного з кандидатів. Вибори проводяться шляхом таємного голосування. Як і годиться, контролює процес на дільниці ціла виборча комісія. Виборців вже у списку понад 440. Це всі науково-педагогічні працівники, виборні представники від інших структурних підрозділів, а також від студентів та курсантів. Вибір свій роблять охоче, зокрема й тому, що вперше мають можливість обрати свого керівника. В нас є дуже гідна кандидатура, тому було нескладно визначитися. Сподіваюся, що все буде добре, що ми обраємо ту людину, яка дійсно на своєму місці. Я просто хочу, щоб та програма, яка була представлена, вона взагалі виконувалась, тому що перспективи розвитку академії, вони, я вважаю, що дуже добрі. І хотів би сказати, що В принципі, я за те, щоб наша академія розвивалась, я за те, щоб наша академія процвітала. Молодь же сподівається, що незалежно від того, хто стане ректором, її завжди чутимуть. Ректор, на мою думку, напевно, що людина, яка перш за все буде чути всіх, співпрацювати з усіма і активно доводити свою думку до курсантів і до студентів. Хотілося б активного якогось діалогу цікавого, активних цікавих пропозицій, взаєморозуміння. Так як просто зараз у нас скрутні часи в країні і більше часу приділяється справам на Сході, так би сказати. Але, звичайно, як тільки нагодиться все, щоб на нас звертали увагу і щоб нам більше приділяли уваги. Тривало волевиявлення до 15-ї години. Проголосувати змогли не всі виборці, адже дехто з них наразі виконує завдання на східних рубежах країни.